безперервну підготовку до посилення нашої обороноздатності країни. Нам не можна казати, ну все, вони перестали стріляти, давайте всі поїдемо в відпуска, хоч трішечки відпочинемо. Нам потрібно щодня посилювати свою боєздатність країни і готувати нові і лінії оборони і створювати МЧС, додаткові сили, які будуть реагувати на виклики, які є в нас. І Збройні сили повинні готувати ту мобілізаційну волну, яка йде їм на заміну, тому що ну, це надважливо. Це все буде маячня, якщо ми не втримуємо оборону, і в нас буде тут повно бурятів, калмиків і будь-яких інших руських воїнів, які будуть нести нам руський мір.